Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк, на території обслуговування управління патрульної поліції Хмельницької області зафіксовано. На автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні нетверезих водіїв не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патруль виявив двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. За повідомленням прес-секретаря патрульної поліції, люди в них не травмувалися. На Кам'янецькій 29 зіштовхнулися «Опель Вектра» та «БМВ», а на вулиці Залізняка 4 «Фіат Скуда» зіткнувся «Вольцвагеном Пасат». У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 42 виклики. Містяни скаржилися на галас уночі, пиятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. За ніч патрулі зафіксували 38 випадків порушень правил дорожнього руху. Невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом, а також непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показники повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося троє хлопчиків. Найбільша вага немовляти – 3,5 кілограми, найменша – 2 кілограми, 650 грамів. Еспрес-тест на ВІЛ можна буде безкоштовно та анонімно пройти у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Сьогодні пройти еспрес-тест на ВІЛ можна буде з 10 до 16 години в кабінеті номер 1 управління охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. Ми спеціально зробили це в управлінні, тому що, можливо, для людей є трошки якийсь бар'єр іти в лікувальний заклад. В управлінні охорони здоров'я це все-таки більш таке офісне приміщення. Сюди звернутися простіше, зручніше. 5 грудня планується таке ж саме обстеження на ВІЛ-СНІД всіх бажаючих пацієнтів Хмельницької міської лікарні. З 10 до 16 так само буде виділено кабінет в міській лікарні, де всі бажаючі можуть пройти обстеження. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. Шість чоловічих баскетбольних команд Хмельницького завершують перше коло чемпіонату міста Кубку пам'яті Дроздова, повідомляє головний суддя змагань Юрій Тришпит. Цього року міський чемпіонат з баскетболу – 10-й за рахунком, а на цьому тижні команди завершують зустрічі першого кола. Цього року грають такі команди, як «Новатор», «Метеор», «Хну», «Мохіто», дитяча команда міста Хмельницького збірна назвою «Дідібао» і команда «Фіміда». Після трьох турів без поразок йдуть команди, команда «Новатор», на другому місці команда «ХНУ». От якраз була досить таки гарна, цікава гра між командою «ХНУ» і «Метеор». Ці команди зазвичай також борються за призові місця. Щороку вони борються за комплект нагород. І в цього року в чемпіонаті ХНУ обіграв «Метеор» на останніх секундах гри. Фактично було закинуто два штрафних і в два очки всього-навсього ХНУ переміг. А сьогодні о 19-й годині, каже головний суддя Кубку Дроздова Юрій Тришпит, відбудеться зустріч між командами «Мохіто» та «Метеор». «Метеору» потрібно перемагати для того, щоб зачепитися, закріпитися в зоні плей-офф. Перших чотири команди будуть грати за нагороди, скажімо так, вже весною. Тому «Метеору» ця гра, в принципі, важлива. А для «Мохіто», то, скажімо так, відступати нема куди. Тому що «Мохіто» має одну перемогу, дві поразки, і їм треба обов'язково перемагати. Наш ефір на каналі «Поділля-Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося за півгодини.